Всеволод Нестайко, Чорлі. Розділ перший. Дивоград. Десь не тут, колись не тепер, високо в горах жили собі були собі король чародій Зоросвіт Іванович та королева чарівниця Веселина Василівна. Були вони добрі, мудрі, сердечні, любили підданих і заснували для них на їхнє прохання казкове місто королівство Дивоград. І не просто місто, а місто щасливих, де здійснювалися всі мрії, всі бажання. Адже король був усе-таки чародій, а королева була чарівниця. Зоросвіт Іванович і Веселина Василівна цілісінькими днями сиділи на балконі свого прекрасного палацу і радісно всміхалися, дивлячись на щасливих городян. Ніхто з дивоградців ніколи не сварився, не ворогував, не заздрив нікому. Бо чого, питається, сваритися, чого ворогувати, коли все, що ти тільки забажаєш, негайно, моментально справджується. Варто лише подумки попросити, глянувши на балкон, король і королева одразу прочитають твої думки, і все гаразд. Був тільки один – твердий, незламний закон. Той, хто забажав собі влади, тобто якоїсь відповідальної керівної посади у місті-королівстві, владу, звичайно, одержував, але більше вже ніяких бажань за допомогою чарів замовити не мав права. І сам король, і королева, і члени їхньої королівської родини теж за допомогою чарів нічого одержати не могли. Вважалося, що влада – найвище з людських бажань. А зловживання владою є найбільшим злочином і нещадно карається. Та карати нікого не доводилося, бо ніхто у Дивограді владою не зловживав. Про корупцію, хабарництво читали тільки в старих книжках. У Дивограді такого й близько не було. Одне слово, геть усі в Дивограді почувалися щасливими. І керівництво, і підлеглі. Розділ другий. Світана і Орландо. У короля Зоросвіта Івановича та королеви Веселини Василівни була донечка, принцеса Світана. Красуня, я вам скажу, просто незрівняна. Струнка, як тополя. Очі зелені, променисті. Довгі шовкові русяві кучері хвилями спадають на плечі. Маково-червоні вуста усміхаються завжди привітно і сонцесяйно. Ще й вдача така лагідна і зичлива, що не любити її було просто неможливо. І всі її, звичайно, любили. І вона всіх любила. Але покохала, як це завжди буває, одного однісінького в усьому світі – доблесного лицаря Орландо, якого всі називали Орландо Непереможний. Бо й справді, на всіх лицарсько-спортивних турнірах він завжди був переможцем. Та й гарний же який, могутній, широкоплечий, статурний, з мужнім обличчям, гордим орлиним поглядом, недарма ж звався Орландо. Всі дівчата задивлялися на нього, але жодна і в голову собі не мріяла мріяти про Орландо. Бо всім було відомо, що він покохав одну однісіньку на всій землі принцесу Світану. У Дивограді ревнощів не знали. Король і королева зробили так, що всі знаходили собі пару, з якою щасливо, незрадливо жили в шлюбі, бо яке б інакше могло бути щастя. Орландо перший освідчився Світані. Справжні лицарі тільки так і роблять, шануючи дівочу цнотливість. Світана, не вдаючись до кокетства, одразу відповіла на його почуття, і от уже й призначено день весілля. Весілля, як ви, певне, здогадуєтесь, найрадісніше, найвеселіше свято з усіх свят людських. Недарма його таким словом і назвали – весілля. Кожне весілля в Дивограді було загальноміським всенародним святом. А тут же ще й сам король і сама королева донечку принцесу заміж видають. Все місто вирувало, готуючись до свята. Розділ третій. Бридакус. У передень весілля Орландо востаннє завітав до своєї поробоцької оселі на околиці міста,
де він жив у самотині, бо ж був сирота. Батьків Орландо втратив ще в дитинстві, до створення Дивограда. Лицареві лишилося одну ніч переночувати у своїй оселі. Завтра він стане чоловіком принцеси Світани і житиме у королівському палаці. Орландо наближався до дверей, і раптом дорогу йому перебіг чорний кіт. Чу! Хоч Орландо й не був забобонним, але кіт був якийсь дивний, незвичайний, з великими голубими очима і жовтим бантом на шиї. Кіт перебіг дорогу, підморгнув Орландо, усміхнувся. Орландо ніколи не бачив, щоб коти всміхалися, та й взагалі не бачив він котів з голубими очима. Задивившись на дивного кота, Орландо перечепився об якийсь камінь і бебехнувся на землю, прямо носом у калюжу. Пролунав регіт, Орландо звів голову. Реготав незвичайний маленький чоловічок з напрочуд негарним, я б навіть сказав, потворним обличчям. Довгий горкуватий ніс майже торкався підборіддя, одне око заплющене, друге вирячене, вся шкіра вкрита бородавками й темними плямами. Орландо рвучко підхопився на ноги. «Ти хто такий?» «Метр Бридакус!» – гордо відкинув назад голову чоловічок. «Метр!» – пхикнув роздратований Орландо. «Справді, більше й не буде. Навіть сантиметрів 80!» Бридакус спалахнув. «А ти хто такий?» «Орландо!» «Орландо? Ні, ти ще не Орландо!» Бридакус змахнув руками. «От тепер ти Орландо! Ха-ха-ха!» І Бридакус зник, і дивний чорний кіт теж зник. Орландо відчув, щось раптом змінилося на його обличчі. Він мацнув себе рукою і похолов. Замість носа і рота у нього був великий кістяний орлиний дзьоб. Розділ четвертий. Айк. А тепер я хочу познайомити вас із хлопчиком Айком. Гарненький, чорнявенький такий хлопчик, але тут я зітхаю, бо Айк єдиний у Дивограді не був щасливий. Хоча про це ніхто не знав, навіть не здогадувався. Айк це приховував від усіх. Йому було 10 років, і всі ці 10 років він носив у душі секрет. А секрет цей полягав у тому, що Айк, вибачте, був боягуз. Він боявся темноти і боявся висоти, боявся блискавки, боявся грому, боявся павуків і боявся пацюків, боявся, щоб його хтось не вдарив, не образив, і сам боявся когось образити ненароком. Та що там казати? Боягузи бояться всього на світі, не перелічити. То чому ж він не попросив короля або королеву, щоб зробили його хоробрим? Здивовано спитаєте ви. Адже король і королева виконували геть усі бажання своїх підданих. Ех, знову зітхаю я. Так-то воно так, але попросити – це означає признатися, що ти боягуз. А хіба можна признатися в цьому? Жоден боягуз ще не признавався, що він боягуз. А той, хто признався, уже й не боягуз. Бо щоб признатися, потрібна мужність, сміливість. О! Як хотів Айк бути мужнім, сміливим, таким як Орландо. Орландо був для Айка взірцем, недосяжною мрією. Хлопчик бігав за лицарем, як то кажуть, хвостиком. Звичайно, потайки, ховаючись, так, щоб той не бачив. І впередень весілля, у ту жахливу мить, коли злий чаклун Бридакус спотворив Орландо, Айк сидів у кущах і все бачив. Боже мій, то було неймовірно. Айк затремтів від страху і хвилювання. Що ж це буде? У Орландо ж завтра весілля. Як же він поцілує наречену з таким дзьобом? Мабуть, те ж саме подумав у цю мить і Орландо. Дикий крик болю вирвався у нього з груди, і він кинувся у гірський ліс, що починався одразу за його оселою. Айк лише розпачливо подивився йому вслід. Бігти за Орландо було безглуздо. Та Айк і не догнав би лицаря. Розділ п'ятий. Прохання короля. Вперше у місті щасливих, у казковому Дивограді, зчинилася паніка. І запанувала розгубленість. Ви тільки подумайте, все готове до весілля, а наречений раптом зник. Всі мешканці міста кинулися на розшуки, обшукали геть чисто все і жодного результату. Принцеса була у вічі. «З ним сталося нещастя», – ридала вона. «Він розбився, впавши у прірву. Хтось лихий убив його». «Ні».
твердо сказав король Зоросвіт Іванович. Орландо живий. Я відчуваю це. Я все-таки чародій, і чуття ніколи не зраджувало мені. Так, він живий, доню, живий, підтвердила королева Веселина Василівна. Я теж це відчуваю. Це таки я чарівниця, і чуття мені ніколи не зраджувало. Що мені ваше чуття? Де, мій любий? Заламувала руки принцеса. Раз ви, чарівники чародії, ви мусите знайти його. Ехе, не все знають і не все можуть навіть чарівники, скрушно похитав головою тато король. Але ми будемо думати, як розшукати його. Якщо комусь у місті щось відомо, і ми дізнаємося про це, я тобі обіцяю. Король почав ходити по місту і зазирати в очі своїм підданим. І от він зазирнув в очі Айку і тихо сказав хлопчикові: «Ти щось знаєш». Айк затремтів і похилив голову. «Ходімо зі мною», – мовив король. Він повів Айка до себе у палац, в окрему кімнату, де не було нікого, і там Айка розповів королю все, що бачив. Король спохмурнів. «Нещасний бридакус! Він не любить мене, бо я роблю добро, а він коїть зло. І він вирішив розбити щастя моєї доньки. Але на кожне зло є протидія. Можна позбавити Орландо дзьоба. Якщо Світана поцілує Орландо, він знову стане таким, як був. Але ж він ні за що в світі не покажеться Світані, якщо не знатиме цього. Треба розшукати його і все пояснити. Але розшукати його може тільки хлопчик, дитина. Дорослого він не підпустить до себе. А дітей він любить, дитині він може довіритись». Король пильно подивився на Айка. «Ти бачив Орландо останнім. Ти захоплюєшся ним, я знаю. Сама доля зобов'язує тебе піти на пошуки Орландо». Айк затремтів. Страх охопив його. «Боже мій! Король же не знає, що Айк боягуз. Він думає, що Айк мужній, хоробрий хлопчик. Що робити?» Король дивився на Айка світлими лагідними очима з таким проханням, такою надією, що Айк не витримав. «А де шукати Орландо? Я ж не знаю». «Аби було бажання, той, хто шукає, завжди знаходить». Король зробив легкий рух обома руками в бік Айка. І Айк раптом опинився на околиці міста біля Парубоцького селі Лицаря, де сталося оте чаклунське лихо. Навколо жодної живої душі. Безлюддя. Звідси мав починати пошуки Айк. Розділ 6. Кіт. Айк ступив кілька кроків у бік лісу, і раптом за куща з'явився отой дивний кіт з голубими очима і жовтим бантом, що перебіг тоді дорогу Орландо. Кіт усміхнувся і несподівано заспівав людським голосом. «Я чорлі-чорлі-чорлі, чарівний чорний кіт. Невдачі я приношу, привіт-привіт-привіт. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, геть подалі від гріха». Весело засміявся і зник. Айк таки вкляк від подиву й досади. Мало того, що треба вирушати в небезпечні мандри, то ще й починати доводиться з такого несприятливого дива. Але ж не повертатися назад. І Айк попрямував до лісу. Тільки він зайшов за перші дерева, як хтось уперіщив його по спині. Та так, що Айк поточився і мало не впав. Злякано озирнувся. Бачить, лежить суха гілляка. Глянув угору, здогадався. Вломилася і впала додолу прямісінька йому на спину. Хоч і боляче, але страх трохи відпустив. Коли знаєш причину, боїшся вже менше. «Отже, чорлі, невдачі вже й почалися», – подумав Айк, але без особливого роздратування. По-перше, чекав гіршого, а по-друге, той чарівний чорлі йому навіть чимось сподобався. Щойно він подумав про це, як, ступивши на вмання з-за куща, полетів у яму. Не дуже забився, але знову ж таки злякався. Яма була глибока, і Айк довго вибирався з неї. Вже майже на горі послизнувся і знову полетів униз. Йому стало смішно. «Ну, чорлі, зараза!» – весело вигукнув він. «А лаятися негарно!» – почулося згори. Він звів голову. На краю ями сидів кіт. «А робити капусті гарно?» – задиркувато спитав Айк. «Хто що вміє, той робить!» – усміхнувся кіт. «А ти тільки вмієш», – почав Айк. «Хто зна», – перебив його чорлі. «А куди це ти намилився?» «Ще й питаєш. Таке зробили з Орландо. Це не я, це бридакус. Ну ви ж заодно, якби ти не перебіг дорогу, якби Орландо не впав, а бридакус не засміявся?»
Кіт зітхнув. «Щоправда, то правда. Але я все одно бажав Орландо не зла, а добра». «Як це?» – здивувався Айк. «Те, що сталося з ним, йому на користь піде, на щастя». «Добре мені щастя, орлиний дзьоб перед самісіньким весіллям». Кіт махнув лапою. «Ай, нічого ти не розумієш. Всі ви нічого не розумієте. Вам одразу удачу подавай. Швидкі які. Пожди, я тобі зараз суху гіляку вкину, щоб ти міг вибратися». На якусь мить кіт зник, і незабаром на краю ями з'явилася велика гіляка, що почала спускатися. Поставивши гіляку на дно ями, Айк по галузках вибрався нагору. «О, бачиш, тепер і поговорити можна», – усміхнувся кіт. «А то що то за розмова? Ти у ямі, я на горі». Він таки був симпатичний, той кіт Чорлік, привітно усміхнений, а очі добрі, лукаві, з веселими бісиками. «Дивний ти», – сказав Айк, – «наче вредний, невдачі приносиш, а разом з тим щось гарне в тобі є». «Бо я такий гарний», – весело сказав кіт. «Добро ж роблю». «Яке? Не розумію». «Я ж про це й кажу. Всі ви нічого не розумієте. Ну, коли ти добро робиш, то поможи мені знайти Орландо». «Думаєш, я не знаю, що ти мусиш переказати йому якийсь секрет?» – схилив голову на бік Чорлік. «А звідки ти знаєш?» «Ну, я ж все ж таки не звичайний кіт, а чарівний». «То допоможеш? А чого ти думаєш, я з'явився до тебе? Ходімо, тільки попереджаю, дорога далека і небезпечна». «Ну що ж, так уже й буде», – знизив плечима Айк. Дивно, але вперше в житті він майже не відчув страху. Чи то присутність незвичайного кота так вплинула на нього? Вони йшли густим, темним лісом, кудись у хащі. «І все-таки, чого ти вирішив допомогти мені?» – поцікавився Айк. Чарлі скоса глянув на нього. «Дорога дальня, час є. Можна й поговорити». Розділ 7. Чорлі розповідає. «З народженням мені не пощастило, бо народився я, голуби мій, у країні Забубоній. Мешканці її Забубоні. Зранку вони завжди вставали тільки з правої ноги. Як хтось загавиться і устане зліву, цілий день дратується потім. Про нього так і казали: не з цієї ноги встав. Як хтось переходив вам дорогу з порожнім відром – невдача. Як з повним – удача. Як розсипали сіль – буде сварка. Щоб уникнути цього, треба кинути правою рукою через ліве плече 3 пучки солі. Якщо ви щось забули і повернулися з порога назад, можете не йти, буде невдача. Але коли йти все-таки конче потрібно, то треба 3 перекрутитися на місці через ліве плече та ще й 3 плюнути. Знову ж таки, через ліве плече. А як хтось ненароком розіб'є дзеркало, то зовсім біда. Трагедія, 7 років невдачі. На кожному кроці були у тих забубонців якісь щасливі або лихі прикмети. І от у такій країні народився я. Чорний, чорнісінький кіт, без жодної білої плямки. Ти собі уявляєш? Побачивши мене, всі або тікали, або кидали в мене щось важке, щоб прогнати. В усьому лихому, що робили інші, звинувачували мене. Була в Забобоні котяча банда, яку очолювали 3 коти-хулігани – Брись, Гультяй і Фантомас. Брись був смугастий, Гультяй – сірий, а Фантомас – рудий. Я з дитинства був добрий, лагідний котик, але коли підріс, Брись, Гультяй і Фантомас силою мобілізували мене в котячу банду. Вони вирішили використати мене у злочинних задумах. Посилали, щоб я відволікав увагу господарів. І поки господарі ганялися за мною, котяча банда грабувала обійстя. Я кілька разів тікав, але Брись, Гультяй і Фантомас щоразу ловили мене, били, дряпали і примушували повертатись. Одне слово, юність моя котяча була нещаслива. Та от одного разу, коли після чергової втечі й науки я зализував рани біля димаря на даху, раптом з'явився метр Бридакус. «Здравствуй, Чорлі», – сказав він. Я здивовано глянув на нього. «Ви помилилися, пане, я не Чорлі, я Чарлі». Справді, коли я народився, бабуся Гортензія, в якої я спочатку жив, назвала мене Чарлі. Невдовзі бабуся померла, а ім'я лишилося. «Ну який же ти Чарлі?» – усміхнувся Бридакус. «Ти Чорлі, чорний як сажа, і через те тобі так важко живеться у цій Забобоні. Хочеш жити краще?» «А вже ж», – сказав він. «Тоді я забираю тебе до себе. Ти будеш мені допомагати. І я ніколи тебе не скривджу. Обіцяю тобі. Згоден?» Він був дуже негарний, цей Бридакус, і мені стало жаль його через ту його потворність. Я погодився. Я ще не знав тоді, що він чаклун.
Ледве я встиг вимовити «згоден», як щось блиснуло в мене перед очима, і я опинився далеко за межами країни Забобоні, на безлюдному березі моря, в дзеркальному палаці метра Бридакуса. Дзеркала у палаці були криві, страшенно спотворювали все, що у них віддзеркалювалося. Тільки тут Бридакус відкрив мені свою таємницю, розказав, хто він такий. А він був сином чаклуна Потворебуса та відьми Поганели. Він народився таким бридким, що навіть тато Потворебус і мама Поганела не захотіли дивитися на нього і віддали його на виховання сліпим перевертням кротам. Він з дитинства ненавидів усе гарне, все красиве, і коли виріс і зробився чаклуном, почав мститися світові за свою потворність. Але для цього йому потрібен був помічник. Просто так, без усякої причини, він нікого зачаклувати не може. Помічник має когось роздратувати, спровокувати на якесь недобре слово або що, і тоді Бридакус карає винуватця. Довго помічники у нього не держалися, не витримували, тікали, бо дуже вже противно дивитися, що він виробляє. Надійшла й моя черга, і сьогодні я теж утік, і свою втечу хочу відзначити, допомогти тобі. Правду сказати, метр Бридакус мене особисто ніколи не скривдив, не образив. Я навіть вдячна йому, бо він навчив мене трошечки чаклувати. Я тепер можу свідомо, коли захочу, приносити комусь удачу, а комусь невдачу. Але ви, люди, дивно ставитеся до невдач, не розумієте, що невдачі бувають корисніші за удачі. Невдачі дають досвід, навчають. Стривай, я тобі краще заспіваю. Як працьовиту маєш вдачу, я принесу тобі удачу. А як ледача в тебе вдача, невдачі будуть небораче. Бо вдача любить тих наполегливих, крутих, хто невдачі не лякається, хто удачі домагається. І не лайте даремно кота, коли вдача у тебе не та. Коли вдача у тебе не та, то і доля твоя непроста. Розділ 8. Несподівана неприємність. «Гарно ти співаєш», – сказав Айк. «Тобі подобається?» «А вже ж! Тоді я тобі ще заспіваю». «Давай!» – і Чорлі заспівав. «Хто невдачі не боїться, хто не плаче від невдачі, принесу тому завжди я удачу. Тільки жди, жди терпляче, небораче, і не плач, і не бійся, небораче, ти невдачі». Айк з таким захопленням дивився на Чорлі, що нічого не помічав. І раптом ззаду почувся хрипкий сміх. Айк озирнувся. Ззаду стояв Бридакус і реготав. «Ха-ха-ха-ха! Геч розпівався, зраднику чорнохвостий, я теж співати вмію!» І Бридакус заспівав. «І я Бридакус, і я чаклун, жартівник і веселун, і я роблю усе противне, некрасиве, негативне, все погане, все бридке, все потворне і гидке. Я роблю Бридакості, от такої якості!» Він підняв догори великий палець. «От зараз побачите. Тобі, Чорлі, я, звичайно, нічого зробити не можу. Ти прилучився через мене до нашого чаклунського племені і став недоторканним. Але я тебе добре знаю. Маєш вразливе серце. Тобі сподобався цей хлопчик. Ти вирішив йому допомогти. Так от, помилуйся на нього. Ха-ха-ха!» Бридакус змахнув руками. І Айк раптом відчув, як у нього на спині росте горб, а голова опускається до землі, а ніс видовжується, а губи огидно розтягуються, одвисай, а очі одне зовсім заплющується, у той час як друге панькато витріщається. «Га-га-га-га!» – переможно зареготав Бридакус. «Гарненький! Точнісінько такий, як я! Наче брат мій рідний!» Бридакус ще раз переможно зареготав і зник. Айк заціпенів від жаху. «Підлий чаклун!» – вигукнув Чорлі. «Не, невже це назавжди?» – ледве вимовив Айк. «Ні, ні, не бійся. На всі чари Бридакуса є протичари. Треба тільки дізнатися, які саме потрібні для тебе. І ми це неодмінно дізнаємось». «Потерпи тільки трохи». Айк тяжко зітхнув. «Легко сказати, потерпи. А як таки терпіти, коли ти раптом став потворою?» Розділ 9. У Леопольдія першого. Вони все йшли, а ліс не кінчався.
«Куди ми, власне, йдемо?» – наважився нарешті спитати Айк. «До царя», – сказав Чорлі. «До якого царя?» – здивувався Айк. «До царя звірів Леопольда І. Оскільки Орландо має тепер дзьоб, він став начебто наполовину птахом, а в царя Леопольда мусить бути інформація про всіх птахів і звірів. Отож ми дізнаємося, де зараз Орландо. А заразом і що з тобою робити, порадимося. А далеко ще? Та ні, воно, бачиш, гора, а вгорі печера. І в тій печері царська резиденція». Вони пройшли ще трохи і незабаром підійшли до царської резиденції. Біля входу в печеру грілися на сонечку двоє тигрів і двоє ягуарів. Вони подивилися на Чорлі, привітно помахали йому хвостами і, навіть не підводячись, пропустили в печеру. Як відомо, і леви, і тигри, і пантери, і рисі, і ягуари – всі з родини котячих. А родинні стосунки навіть у звірів – свята справа. Айк і Чорлі зайшли до печери. На царському троні, підперши велику гривасту голову лапою, дрімав старий облізлий лев. Золота корона скособочилася і з'їхала йому на ліве вухо. Айк і Чорлі перезирнулися. Якось незручно будити царя. Аж тут цар розплющив одне око, глянув на них і хрипло з просоння рикнув. «Привіт! Здравствуйте, ваше левство! Ваше львівство! Даруйте! Не знаю, як до вас треба звертатися!» Вибачливо промуркотів Чорлі. «Ай!» – махнув лапою цар. «Кажи просто, Льова! Все життя я був просто Льова. Я ж царем став недавно, як уже на пенсію вийшов. Коли одійшов у небуття, тобто здох, цар Леопольд 912-й, раптом виявилося, що є єдиний його прямий спадкоємець. Начепили мені корону і посадовили на трон. Воно мені ото треба під старість. Я вас питаю, сиди й вирішуй, що робити з отим багатонаціональним звірячим народом. Хтось когось обдурив. Хтось когось з'їв несправедливо, проковтнув не того, кого треба. Сам я давно вже м'ясного не їм, зубів нема. От, ставна щелепа, дивіться. Цар вийняв з рота, показав ставну щелепу і сховав назад. На кефірі сиджу, на манній каші. Та ще й 913-й. Уявляєте? Ви що? Поміняв я Леопольда на Леопольдія і став Леопольдієм І. Але й до Леопольдія не звик. Люблю, щоб мене Льовою називали. Айк і Чорлі терпляче слухали балакучого царя Льову, хто ж царів перебиває. Але він і сам нарешті збагнув, що забалакався, і сказав. О, вам же, мабуть, щось треба? А я теревеню, кажіть уже. І Чорлі розповів йому суть справи. Ага, цар почухав задню лапу за вухом. З орлиним, кажете, дзьобом? Ясно. Значить, треба шукати серед пташок. А вже ж. Ану-ну, вімкнімо комп'ютера. О, чого це він не вмикається? І тут раптом з надвору почулися крики, галас, виття, і до печери вбіг захеканий ягуар. Скандал, царю, катастрофа, заколот, революція. Банда котів зайняла пошту, телеграф, телестудію, відключила всі комунікації. От, бачите, звернувся цар Льова до Айка і Чорлі. Заколоту, революції мені ще не вистачало, мало клопоту. А ви ж, охоронці, куди дивилися? Б'ємося, царю, не шкодуючи шкури, вдарив себе лапою у груди ягуар. Але то такі урвителі ті коти, особливо ватажки, Бризь, Гультяй і Фантомас. Страх господній. О, так це ж моя банда, вигукнув Чорлі, очі його загорілися. Зараз ми це припинимо. І Чорлі гукнув до Айка. Біжімо, тільки запам'ятай, ти Бридакус. Вони дуже бояться Бридакуса. Він колись одного з них перетворив на гидкого пацюка. Чорлі і Айк вибігли з царської резиденції. Під горою в печерах були розташовані звірячі пошта, телеграф, телестудія та інші, як сказав ягуар, комунікації. Звідти лунав такий котячий лемен, що аж вуха закладала. Чорлі пронизливо свиснув. З печер повисувалися котячі голови. «Гей, бандюги! Якщо ви негайно не заберетесь звідси, метр Бридакус усіх вас перетворить на огидних пацюків!» «О, Бридакус, Бридакус, тікаймо!» Залунало звідусіль. Коти панічно вискакували з печер і чимдуж тікали в ліс. За хвилину котячу банду, як корова, язиком злизала.
Розділ 10. Рекомендаційний лист. Дізнавшися про втечу банди, цар Льова скочив з трону і заметушився по печері, не знаючи, куди й посадити Айка та Чорлі. «Ну, братці, ну, молодчинки, ну, я вам скажу, орли! А я вже засумував, хоч і до лампочки мені те цирування, але якось противно, якби на старості років якийсь, прости господи, котячий революціонер копнув би мене, вибачайте, ногою під хвіст, скидаючи з трону. Противно. Вони, кажете, прийняли хлопця за чеклуна Бридакоса, а його просто Бридакос зачеклував. А, і треба його розчеклувати. Чекайте, я згадав. Колись у молодості я працював у цирку дресированим левом. І був такий випадок, привела якось стара циганка у такого ж горбатенького циганського хлопчика. І попросила, щоб наш клоун вивів його під час вистави на арену. Мовляв, хтось зачеклував хлопчика, і тільки людський сміх може зняти ті чари. Але клоун уперся, не захотів. Хіба можна сміятися з дитячого каліцтва? Так і не погодився. Пішла циганка ні з чим. А хто зна? О, комп'ютер уже запрацював. А ну, зараз довідаємося. Орландо, значить. Лицар з орлиним дзьобом. Так, та, хм. Щось нема. Дивно. Може, ще інформація не надійшла до банку даних? Отже ж, їй-богу, така прикрість. Ви прийшли до мене по допомогу, а я вам нічим не допоміг. Навпаки, ви мене виручили? Вибачайте. О, слухайте, а може він у цирку? Я пам'ятаю, до нас у цирк час від часу влаштовувалися люди з різними, як-то кажуть, фізичними дефектами, аномаліями. Йому ж якось жити треба. В сусідньому графстві, що за горою, якраз гастролює зараз пересувний цирк братів Земзано, у якому я колись працював. Я вам дам для них рекомендаційного листа. Вони вас зустрінуть як рідних. І цар Льова тут же сів писати листа. Розділ 11. Цирк братів Земзано. Володарем сусіднього графства за горою був граф Жартон де Непосій. Повне його прізвище було, правда, Жартон де Непосій там вродиться. Але люди називали його скорочено – де Непосій. Бо хто ж у змозі раз у раз вимовляти таке довжелезне прізвище? Понад усе на світі граф любив жартувати і розважатися. І мешканці графства, жартонці, мусили 5 днів на тиждень маскарадити й карнавалити. А діло робили тільки 2 дні. Найулюбленішим видовищем у графстві був цирк. Тільки закінчувалися гастролі одного циркового колективу, як приїздив інший. Цирк братів Земзано вважався одним з найкращих. Тут були і повітряні гімнасти, і силові жонглери, і дресирувальники різних звірів, і наїзники, і фокусники-ілюзіоністи. Одне слово – весь букет циркових артистів. Але справжньою красою програми були, безперечно, клоуни – володарі цирку. Брати Земзано. Брат Зем – високий, худий, та брат Зано – низенький і гладкий. Правда, подейкували, що вони ніякі не брати. Яке це має значення? В цирку всім вірять на слово. Кажуть, що брати – значить брати. «Ти цирк любиш?» – спитав Чорлі, коли вони підійшли до барвисто розмальованого шапіто. «А вже ж!» – сказав Ай. «Хто ж не любить цирку?» «А я колись навіть мріяв виступати в цирку», – признався Чорлі. «Та не так сталося, як гадалося. Через ту котячу банду, через того Бридакуса все пішло шкереберть». На вулицях панувало безлюддя. Був один з тих днів, коли жартонці займалися справами. Але артисти цирку готувалися до однієї з вечірніх вистав, які відбувалися і в робочі дні щовечора. З шапіто чулися вигуки «Ап!», гупання, стрибки, цвьохання батога. Чорлі пильно глянув на Айка і сказав: «Ти тут покрутись, а я піду побалакаю, попитаю». Айк полегшено зітхнув, йому так не хотілося, щоб на нього зараз дивилися. Наближався вечір, на небі вже засвітилися, заблимали перші зірки. Скоро до цирку потягнуться звідусюди мешканці графства. Де ж це Чорлі? Чого це його так довго нема? Воно біжать уже найнетерплячіші циркові глядачі, діти. Айк сховався в кущах живоплоту, що оточував майдан, на якому розташувався цирк, і завмер. За дітьми до касу цирку почали сходитися і дорослі. Утворилася галаслива черга. І тут нарешті з'явився Чорлі. Він розшукав Айка в кущах. Ну що? Нетерпляче спитав Айк. Орландо в цирку нема. Але ходімо. Куди? І я домовився. Про що? Ходімо, ходімо. Не піду. Вперся Айк. Мені соромно показуватись людям на очі. Ти хочеш назавжди лишитися таким? А ти думаєш? Ти віриш?
А чого не спробувати? Ходімо, я теж виступатиму. Ти? А вже ж. Я ж казав, що з дитинства мрію виступати у цирку. Це вплинуло на Айка. І він подолав холодний страх, що мурашками бігав по його спині і тремтів під колінами. Прикриваючи обличчя руками, Айк пішов слідом за Чорлі. Він відчував, що на нього з зацікавленням позирають люди з черги, і ці погляди ще більше пригинали його до землі. Брати Земзану зустріли Айка справді як рідного. «Доброго вечора, дорогий друже!» – лагідно пробасив з висоти свого двометрового зросту брат Зем. «Ми дуже раді, що ви з Чорлі погодились нам допомогти», – тоненьким голосом пропищав товстий брат Зано. «Нам неодмінно треба освіжити програму», – знову пробасив Зем. «Граф не любить старих реприз, йому все нові й нові подавай», – пропищав Зано. «І поява в репризі такої прекрасної пари, як ви», – почав Зем. «Забезпечить блискучий успіх, повірте», – скоромовкою закінчив Зано. «Вам навіть репетиції не потрібні», – пробасив Зем. «Чорлі заспіває свою пісню», – пропіщав Зано. «Він нам її вже співав. Чудово! А ти вигукнеш. Ах, яка удача, що я тебе зустрів! А тоді вже вибігаємо ми і беремо номер на себе», – пробасив Зем. «Головне, нічого не бійся. Все буде гаразд», – завершив розмову Зано. І тут же вибіг з кабінету. «Вибачайте, перед виставою завжди багато клопотів, і Зем великими кроками – повагом, як на ходулях, вийшов слідом за братом. Айк розгублено глянув на Чорлі. «Ти ж чув? Не бійся, все буде гаразд», – підморгнув йому кіт. «Пробач, я в циркову аптеку, мушу випити кілька крапель валер'янки. Все-таки прем'єра, перший прилюдний виступ». І Чорлі зник. Айк лишився сам на сам зі своїм хвилюванням. Розділ 12. Виступ. Ви, звичайно, прекрасно пам'ятаєте цю хвилюючу мить, коли в цирку гаснуть люстри. Завіса виходу на арену освітлюється прожекторами. Оркестр ушкварює туш, з'являються, виструнчуються уніформісти і шталмейстер особливо гучним цирковим голосом оголошує перший номер. Циркова вистава починається. Айк ледве тримався на ногах, вчепившися обома руками в край завіси. Чорлі, стоячи на задніх лапах поряд з ним, важко дихав. Та от шпрехшталмейстер щось прокричав, завіса швидко розсунулася, і хтось виштовхнув їх на арену. Айк від несподіванки спіткнувся і впав. Він був певен, що всі зараз зарегочуть, але в цирку запала мертва тиша. «Ну все, провалилися ми», – подумав Айк. «Справді, добрі, хороші люди не сміються з каліцтва». Він підвівся і стояв згорблений, нещасний. А Чорлі вискочив на середину арени і весело нявкнувши заспівав. «Чорлі я, чарівний кіт, і я вітаю вас, привіт! Хто невдачі не боїться, хто не плаче від невдачі, принесу тому завжди я удачу. Тільки жди, жди терпляче, небораче, і не плач, і не бійся, небораче, ти невдач. Ви, будь ласка, усміхніться, усміхніться, не боріться, бо побачите одначе, на початку ви невдачу». Тут Айк перечепився ногою об ногу і знову впав. Тепер уже навмисне, так було домовлено. Цирк аж вибухнув від отплесків і сміху. І враз Айк відчув, що горб у нього зникає, що він виструнчується, що ніс коротше, стає нормальним, очі, губи теж. Мить, і Айк знову став таким, як був до чарів Бридакуса. «А от і удача, як я обіцяв». Голосно вигукнув Чорлі. На якусь мить у цирку знову запанувала мертва тиша. А потім почалося шаленство. Люди посхоплювалися з місць, закричали, загаласували, добистями заплескали у долоні. «Браво! Браво! Біс! Біс!» І тут просто з ложі на манеж стрибнув якийсь огрядний дядечко у розшитому золотом костюмі. То був граф Жартон де Непосій. «Зем! Зано!» – закричав він оглушливо. «Де ви викопали цих артистів? Це ж унікоми, блискуче, неповторно! Продовжую контракт на 3 сезони, підвищую концертні ставки!» Він не договорив, бо схопивши в обійми Айка і Чорлі, почав у захопленні цілувати і притискати їх до грудей. Розділ 13. Втеча. Секрет жовтого банта.
«Тікаємо!» – шепнув Чорлі Айку, коли після закінчення вистави, після тріумфу і гарячих поздоровлень, брати Земзану усамітнілися з графом в кабінеті для підписання нового контракту. Накинувши на себе якесь циркове лахміття, щоб їх не впізнали, вони вибралися з шапіто і кинулися навтіки. Лише за межами графства в лісі вони нарешті спинилися і віддихалися. «Бідні брати Земзано», – зітхнув Чорлі, – «доведеться їм розривати такий вигідний контракт. Та ми ж усе одно не змогли більше виступити. Жодного разу. Навіть якби ти й забажав, щоб метр Брадаку знову тебе зачаклував, він не зміг би цього зробити. Того, кого він раз зачакловував, удруге він же зачаклувати не в змозі. Такий закон чаклунства. Зачакловують когось лише один раз». «Так це ж здорово», – вигукнув Айк. «Отже, мені можна його вже більше не боятися». «А вже ж! Але все-таки братів Земзану жаль. Вони подумали, що ми справжні циркачі, і так мріяли про нову програму». «А мені жаль Орландо», – зітхнув Айк. «Де його тепер шукати? Десь він страждає в самотині і не знає, як просто позбутися дзьоба. А Світана, знаючи про це, страждає, бо не може відшукати Орландо. Король доручив цю справу мені, а я нічого не зробив і не можу зробити. Не побивайся, друже, не все ще втрачено». «Ти, мабуть, думаєш, що цей жовтий бант у мене просто так? Для краси? Правда? А що?» «Ні, не просто для краси. Коли був я ще зовсім юним і жив, як я тобі казав, у Забобоні, і коли ото всі мене переслідували, щоб я не переходив їм дорогу, кидали в мене каміння, проганяли, сидів я одного разу на горищі в поганючому настрої, з горищного віконця навскіз падав сніп сонячного проміння. В тому промінні танцювали порошинки. І раптом серед тих порошинок з'явився жовтий сонячний зайчик. Живий, з вушками, хвостиком. «Не сумуй, друже», – сказав він мені. «У тебе добра душа, і люди колись зрозуміють це, і ти будеш щасливий». «Хто ти?» – спитав я. «Теренті, з країни сонячних зайчиків», – була відповідь. І раптом у лапках зайчика з'явився жовтий сонячний бант. І Теренті хвацько пов'язав цей бант мені на шию. «Це тобі на згадку, щоб у тебе завжди був гарний сонячний настрій. Там у банті я зав'язав маленьке-маленьке дзеркальце. Якщо тобі буде дуже треба, якщо ти сам не зможеш чогось зробити, піймай цим дзеркальцем промінь сонця, і я з'явлюсь, поможу тобі. Але пам'ятай, даремно не викликай мене, бо втратиш і бант, і дзеркальце». І Теренті зник. Відтоді я вже ніколи не впадав у вічі, не занепадав духом. Я завжди відчував, що хоч я і чорний кіт, але мене захищає сонце, джерело всього сущого на землі. І в мене завжди був гарний настрій. Я ніколи досі не викликав Теренті, всі свої проблеми вирішував сам. Але час настав тепер. Допомога Теренця нам просто необхідна. Сонячні зайчики бігають усюди, де світить сонце. Вони допоможуть нам відшукати Орландо. З цими словами Чорлі розв'язав свій жовтий бант, дістав маленьке-маленьке дзеркальце, піймав ним сонячний промінь і одразу з'явився Теренті. «Слухаю тебе, Чорлі», – промовив він. І Чорлі розказав йому про зачаклованого лицаря Орландо, про те, що вони ніяк не можуть розшукати його. «Ти недаремно викликав мене», – мовив Теренті. «Справа дійсно серйозна і потребує нашої допомоги. Стривай, я зав'яжу тобі бант, а тоді вже…» Теренті зав'язав Чорлі жовтий сонячний бант і зник. Розділ 14. Синій бескіт. Чекати їм довелося не дуже довго. Тільки встигли вони відпочити після втечі, як Теренті вже й з'явився. Сонячний зайчик задоволено всміхався. «Знайшли ми вашого Орландо. Височенько він забрався, аж на сині бескіт у скелястих горах. І живе там серед справжніх орлів. Вони його годують, а він доглядає їхніх орлят». «Ой, спасибі тобі, Теренцію!» – вигукнув Ай. «Ходімо, ходімо туди, Чорлі, швидше!» «А вже ж підемо», – мовив Чорлі. «І Теренті покаже нам дорогу». «Покажу, а як же, коли справа благородна, часу гаяти не слід». І вони тут же вирушили в путь. Скелясті гори виявилися недалеко, і вони скоро наблизилися до них. А от піднятися здавалося справою неможливо, особливо для Айка. То був такий стрімчак, що здертися на нього годі було й думати. Навіть Чорлі заклопотано почухав лапою за вухом. «Не хвилюйтеся, друзі», – бадьоро мовив Теренті. «Я зараз бігаю нагору до орлів, побалакаю. У мене з ними товариські стосунки. Щось придумаємо». І він швидко пострибав по стрімчакові нагору. Сонячні зайчики, як ви знаєте, легко скачуть і по стінах, і по стелі. Айк напружено вдивлявся у вершину синього безкиду. А що, як Орландо не захоче його бачити, балакати з ним?
Та от з вершини злетів спершу один орел, потім другий, і орли почали стрімко знижуватися. Один з них підхопив пазуристими лапами Айка, другий – чорлі, і одразу орли знялися вгору. Через хвилину Айк і чорлі вже стояли на вершині. Серед орлиних гнізд, затуливши руками обличчя, завмер Орландо. «Що тобі треба, хлопче?» – спитав він, і Айк не впізнав його голосу. То був не людський голос, а орлиний клекіт. Айк сказав те, що мав сказати. «Ти правду кажеш? Не обманюєш мене?» – схвильовано вигукнув Орландо, і були в голосі його і недовіра, і розпач, і надія. Айк розгубився, як йому переконати Орландо. Він безпорадно глянув на чорлі. «Не сумнівайся, Орландо», – сказав чорлі. «Цей хлопчик стільки пережив, розшукуючи тебе, що не вірити йому гріх. Пробачте, але…» Орландо затнувся. «Я розумію», – мовив Айк, – «але Світана так там чекає, так страждає, бідненька. Кожна хвилина дорога». Орландо обвів поглядом орлів, що мовчки сиділи у гніздах. «Нам жаль розлучатися з тобою», – прокликотіли орли, – «але ми зичимо тобі щастя і віднесемо вас у Дивоград». «Мене відносити не треба», – сказав чорлі. «У мене свій засіб пересування. До побачення». І чорлі зник. Айк навіть не встиг подякувати йому. Розділ 15. Весілля з пригодами. Ніколи в Дивограді не було такої веремії, як тоді, коли несподівано могутні гірські орли принесли на майдан перед королівським палацом Орландо і Айка. Світана вибігла з палацу, кинулася до нареченого, рвучко обняла його і поцілувала. І Орландо в ту ж мить знову перетворився на красення лицаря. Орлиний дзьоб не знати, де й дівся. Що тут знялося? Дивоградці так шаленіли від радості, що поламали всі лавки у парках, побили всі вікна в кіосках і поперевертали всі урни для сміття. А король Зоресвіт Іванович і королева Веселина Василівна плакали від щастя, розмазуючи рясні сльози по своїх королівських щоках. Айка ж дивоградців захоплені підкидали на руках так високо, що ще б трохи, і в нього б виросли крила, і він би навчився літати. Король нарешті змахнув останню сльозину і сказав: «Весілля гуляємо негайно, без усякої підготовки. Розставляйте столи, несіть усе, що в кого є, і починаємо! Ура!» – несамовито заволали дивоградці. Ніщо з таким захопленням не сприймається, як запрошення до негайної гульні. Спотикаючись і падаючи, кинулися дивоградці до своїх осель і бігом почали виносити столи та всі-всі наїдки й напої, які в них тільки були. За якихось чверть години на площі вже буяло весілля. «Гірко!» – раз у раз могутньо лунало то з одного кінця площі, то з іншого. І Світана та Орландо весь час без перестанку цілувалися. Бо ж так заведено, коли на весіллі кричать «гірко», молоді мають цілуватися. Треба сказати, що робили вони це з превеликим задоволенням. І раптом у самому розпалі весілля згори почувся громовий регіт. Всі звели голови. На балконі королівського палацу стояв чаклун Бридакус. «Га-га-га! Зараз-зараз ви в мене засмієтесь на кутні!» Вигукнув він і змахнув руками і… «О-о-о!» Крик розпачу й жаху пролинав над площу. Красуня Світана вмить перетворилася на огидну стару відьму. Всі завмерли, заціпеніли, не вірячи своїм очам. «Га-га-га!» – аж захлинався від переможного реготу Бридакус. І тут, ні слова не кажучи, красень лицар Орландо пригорнув огидну відьму до своїх грудей і міцно, ніжно поцілував її. І огидна відьма знову перетворилася на незрівняну красуню Світану. Крик радості сколихнув майдан. «Не радійте, дуремари! Я зараз вас усіх-усіх попереробляю на…» Люто закричав Бридакус, але не встиг закінчити, бо в цю мить на балконі поряд з ним з'явився чорлі. «Ні, не попереробляєш!» Вигукнув кіт, змахнув лапою і… Потворний чаклун Бридакус раптом перетворився на гарного, стрункого юнака. Юнак розпачливо обмацував себе руками, дико озираючись навкруги. Чорлі, всміхаючись, дивився на нього. «Я мусив віддячити тобі, Бридакусе, за те, що ти навчив мене трошечки чаклувати. Тепер ми квити. Позбувшися своєї потворності, ти втратив причину, щоб мститися людям. А відтак втратив і свою чаклунську силу, здатність чаклувати. Ти перестав бути Бридакусом, став просто даком.
звичайну людину, і твоя доля тепер цілком залежить тільки від тебе». Дак Бридакус раптом голосно зойкнув, чи то від сорому, чи то від розпачу й розпуки, і кинувся тікати. Всі радісно закричали, а розчулені королі королева змушені були знову виймати носовички для сліз. «Дорогий Чорлі!» – вигукнув крізь сльози король. «Лишайся з нами, я зроблю все для тебе, тільки що забажаєш». «Дякую», – мовив Чорлі, «але мені не потрібно нічого, крім веселих пригод, а там, де живуть щасливі, навряд чи пригоди можливі». І Чорлі заспівав, «Якщо зненацька я тобі дорогу, друже, перебіг, чекаєш ти невдачі. Та пам'ятай, одначе, що тих невдач не дуже, боятись слід, мій друже. Якщо у тебе вдача, весела, неледача, усі невдачі ти долатимеш завжди. Не сумуй і не плач, без маленьких невдач не буває великих удач». Чорлі трохи помовчав і повторив. «Без маленьких невдач, без маленьких невдач не буває великих удач». І Чорлі зник. Запала тиша, всі мовчки перезиралися. І раптом Світлана вигукнула. «Мамо, тато, а Чорлі, по-моєму, має рацію. Може, щастя не в тому, щоб усі бажання без жодних зусиль одразу здійснювалися за допомогою чарів? Може, краще домагатися бажаного самому, долаючи перешкоди?» Всі знову перезирнулися. Айк глянув навколо і враз помітив якусь зміну. Придивився і зрозумів, змінилися очі дивоградців. Це вже не були, як раніше, бездумно радісні очі безтурботно щасливих людей. То були розумні очі, очі людей, що прилучилися до істини. Айк глянув на короля й королеву. Вони перезиралися, усміхаючись. І Айк раптом подумав, що король і королева, мабуть, знали наперед усе-все, що мало статися. І що король з королевою і Чорлі були заодно. Це несподіване відкриття не було для Айка неприємним. Навіть навпаки, Айкові враз захотілося знову побачити Чорлі. Голубоокого чорного кота з жовтим бантом. І пережити з ним якісь нові захопливі пригоди. Айк перестав бути боягузом.